Вихованці дитячого спортивного клубу Кордонські у кушенкай і Карате креативно привітали захисників із Новим роком. Так, під час першого цьому році тренування юні спортсмени виконали символічну кількість ударів ногами 2022. У такий спосіб тренер спортивного комітету держприкордонслужби Богдан Мандрикін разом із своїми підопічними вирішили привітати прикордонників та усіх, хто нині захищає Україну з новим роком. Як зазначили у прес службі волинського прикордонного загону, більшість вихованців клубу це діти військовослужбовців волинського загону.